Доброго ранку, любі підйомівці! Сьогодні «Спортманія» буде доводити вам те, що займатися спортом не тільки корисно для вашого здоров'я, а ще й красиво. Маргарет Корт, Доріс Харс, Марія Шарапова – ось хто надихнули нас на створення цього сюжету. Час займатися ранковим великим тенісом. Пощастило побувати на тренуванні дитячої спортивної школи Олімпійського резерву «Олімпійська надіжда». Тут виховують справжніх переможців. Займатися тенісом було модно. На сьогодні чи модно залишається, чи більш корисно і потрібно? Ну, это вопрос неоднозначный. Конечно же, теннис, он сейчас является элитным видом спорта. Играет в него далеко как не самые бедные люди. Но, тем не менее, теннис также он является видом спорта, который могут прийти обычные люди для знакомства, для поддержания физической формы, для общения и для того, чтобы рядно провести время. Я чула, что під час одного заняття теннисом жінки для себе, так читала, скидають приблизно 500 калорій за одне заняття. Чим ще корисний теніс? Ну, теніс полезен тим, що в цьому виді спорту участвують всі групи мышц. Вот. Также можно еще отметить, что так как мячик все время движется то вдаль, то близко, то можно говорить о таких тоже свойствах для зрения, потому что фокусируется мяч то вблизи, то вдали. Теннис является видом спорта ранней специализации, поэтому в нашу детскую школу мы набираем деток с 5 лет. Вот. И, конечно, чтобы достичь высоких результатов, нужно заниматься с маленького возраста. Но это не одна сторона медали, потому что, чтобы стать чемпионом по теннису, должно совпасть очень много факторов. Это способности ребенка к этому виду спорта, его физические данные, а также его характер, способность проявлять в трудных матчах волю. У нас есть детки, которые уже зарекомендовали себя, они показали на теннисе Украины. У нас вот есть девочка, она буквально недавно приехала со Львова, где завоевала первое место в теннисе Украины. Вот, и сейчас она готовится на решающий турнир «Мастерс», который собирает лучших 8 теннисистов по итогам этого турнира. Ще не вдалося під час тренування взяти і відволікти від такої складної справи, як теніс, одну дуже спритну дівчину і дізнатися відверту думку, чому діти займаються тенісом. Привіт! Здравствуйте. Скажи, будь ласка, у якому віці ти почала займатися тенісом? Мені було 3 роки і 8 місяців. Майже 4 роки. Чому? Тебе батьки відвели чи сама захотіла? Сама захотіла. А що тебе приваблює у тенісі? Ну, я люблю бігати, і тому я пішла на теніс. Кажуть, що ти нещодавно зайняла дуже високу планку і перемогла в одному змаганні. Які враження були після того? Ну, батьки мене дуже хвалили, я люблю, коли мене хвалять. Скільки на сьогодні коштує заняття на місяць або індивідуально? Для того, щоб наші глядачі, якщо захотіли, знали, скільки грошей треба віддати. Заняття групові, вони, звісно, значительно дешевле, особливо, якщо говорити о дитячому спорті. То по начальній підготовці. Туди приходять дітки від 5 років, да? Вони займаються 3 рази в тиждень, і це стоїть 350 гривень в місяць. А індивідуальне заняття? Индивидуальное, конечно же, дороже, потому что входит аренда корта, стоимость тренера, ну, а варьируется, может быть, от 100 гривен на тренировку. Из какой подготовки и с чем саме треба пройти на найперше заняття на теннис? Вот здесь можно сказать особенно, что теннис не отличается от остальных видов спорта, что можно заниматься в любое время начать и с любым уровнем физической подготовки. Поэтому к нам в клуб приходят люди с разным
фізичне, одразу фізична підготовка. А щодо вбрання, що треба мати? Ну, одежда має бути проста, не стесняти движений, подошва на обуви має бути твердою, прочною, щоб мати хороше оцепління з тим покриттям, на якому грає футболіст. А щодо ось цього приладу ракетки? Ну, ракетки відрізняються по різним критеріям. Вони відрізняються по розміру. Розміру. Тобто для самих маленьких діток, ну, звісно ж, маленькі ракеточки з небольшим весом. Отличається по весу людей, які займаються професіонально, ракетка весить значительно більше. Вот. Також отличається по качеству і балансу ракетки. Угу. Скільки на сьогоднішній день коштує, ну, середньостатистична ракетка, якою можна займатися? А, ну, можна сказати так, ціна варіюється, може бути, десь від 700 до 2000 гривень. Основні знання про теніс ми отримали сьогодні, а от вже у наступну середу ви дізнаєтеся, чи підкорився великий теніс Олені Зорі.